Ірина Шевчук працює начальницею відділу соціального захисту населення в Гвардійській сільській раді та перебуває на обліку у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Розповідає, вакцинувалась на 18-му тижні вагітності препаратом AstraZeneca. По сфері своєї діяльності я спілкуюся з дуже великою кількістю людей. І не завжди я знаю, з ким я спілкуюся. Ця людина не перебуває зараз в стані хвороби. І що це може вплинути на мене та на мою дитину? Жінка додає, в її родині хворобу важко переніс батько. Для неї це стало ще одним поштовхом до вакцинації. На щеплення, згадує, наважувалась довго. А я довго на це зважувалася, думала. Спочатку думала, що не буду, можливо, все-таки пройде, чи буде якийсь там відстрочка вагітна, але все ж таки час йде, хвороба збільшується. Побічних не було, але все-таки в мене була лихоманка. Була 38,5 температура, але недовго, була півтора дня. І трошки боліла рука. Разом з Іриною серед вагітних перинатального центру вакцинувались 20 жінок. Медична директорка закладу Ірина Королюк говорить, вакцинуватись вагітним дозволили на початку листопада в терміни 2-3 триместрів. У нас є вагітні, які вакцинувалися, ще не знаючи, що вони вагітні. І другу вакцину вони вже отримували в терміні 12 тижнів. Все добре, ніяких ускладнень немає. Ірина Королюк каже, вагітні можуть вакцинуватись препаратами Pfizer та AstraZeneca. Проте вакцина CoronaVac за інструкцією має протипокази. Додає, зараз в перинатальному центрі лікуються 5 вагітних з ковідом. Любе захворювання, екстрагенітальне захворювання, захворювання під час вагітності може нести загрозу. Але якщо дивитись між тим, вакцинована жінка як буде переносити ковід, а це означає, вона легше перенесе. Відповідно, загроза дитині буде найменше, і невакцинована, яка може перенести в важкій формі, і буде загроза для новонародженої дитини. Директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Завроцький телефоном сказав Суспільному, окремої статистики вакцинації вагітних вони не ведуть, оскільки щеплення є пріоритетним для всіх груп населення. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.